28 травня ТОБ «Білсирків Вода» провели відкрите обговорення щодо встановлення тарифів та необхідності їх змін. Згідно всім процедурам, постановам та порядку формування тарифів, ми повинні до 1 червня здати заяву та розрахункові документи тарифу на 2020 рік. Будемо просити з нашим директором, будемо їхати до Нацкомісії, щоб нам хоч якось підняли нашу зарплату. Тому половина тарифу – це зарплата. От, ще які чинники впливають на збільшення розміру? Це, звісно, електроенергія. Необхідність подання коригування тарифів на 19-20 роки зумовлена змінами розміру витрат на водопостачання та водовідведення в порівнянні з діючими тарифами за рахунок збільшення вартості електроенергії, реагентів, що використовуються при приготуванні питної води, розміру заробітної плати, податків, вартості послуг, що надаються сторонній організації. А також враховано інфляційні процеси. Очікуване підвищення тарифів згідно з поданими розрахунками в середньому складає до 20%.